Шановні кременчужани, закінчується рік 2017. За цей рік було багато зроблено на нашій території, особливо на правобережній частині міста. Завдячую все-таки місцевій раді, і всім управляючим компаніям, і за дороги, і за освітлення, і за парки, і за дитячі майданчики. Але зрозуміло, що дуже багато справ, які треба вирішувати, особливо із транспортом, також із дорогами. Я щиро вітаю вас з нагоди такого нового року і зичу всім, по-перше, миру, добра, щастя, міцного-міцного здоров'я, фінансової стабільності по всіх питаннях. І дійсно хотілося, щоб 2018 рік приніс нам переміни на краще. Хай вам всім щастить з новим роком!